Так, общий привет, дивимося далі. 10-й ряд. Так, я вже половину перекрив. Так, в принципі, як я і думав, но тут я взяв такі уголочки, не знаю, як вони називаються, такої форми. Вроді як два тавра, но половинка. Якраз воно сюди стає одна кирпичина і сюди стає друга кирпичина. Тобто, знайшов такий варіант. Без метала тут ніяк. Може буде чуть там що розбирати, але тут я сумніваюся, бо тут такої температури не буде. Буде саме холодніше. Ну, побачимо. Там буде тепліше, звісно. Тут зато без металу, там де от температура висока, гази іменно. Так, тут там показував, так я зробив. Там внизу стоїть отак кирпич. Там 1,5 кирпича. От іменно так поставив, щоб на нього сперти цей уголок, цей уголок, цей. 4 кирпича, короче, держиться отако. Тик-тик-тик-тик. Єсть. Зверху пліточка, там чим побільше. З головою, думаю. З головою. Між собою хорошо так зліпив його. Так. Тут дивимося. 8 кирпичин положив. Тоже такі оці мощні. Що там в мене попалося? Що там? Тоже тут ось у нас один уголок, другий, третій, четвертий. Ці лежать на цьому ряду, а уголком тут піддержуються. Так. Я там перше отак положив кирпичі, ну ніяк і все. Ну а потім хопа побачив, що можна так. Все. Тут значить, кусочки буду різати. Сантиметрів 17,5. Да, 17,5 сантиметрів. Тут теж кусочки. Отак даже. Поперек. Хопа. Чик. Сюда и сюда. Раз. Два. Ну а тут кусочком уже долеплю. Нічого не буде, нікуди не дінеться. Ці теж нікуди не проваляться, все буде держатися. Я уверен, что-то я уверен, все нормально. Конструкция. Тут тоже, например, с кусочками дойду, скільки там 8 сантиметрів кусочки. Понарізав, і є там кирпичі, например, такого прикола. Тут надбиті, там вообще таке злизане. Є там що вибрати в мене. Предки поставляли, діди і прадіди. Є з чим займатися, гратися. І так рядочок доложу. Тут теж під стіною. Теж такі обрізочки будуть. Коротше, багато піде різа. Тут теж, ну так конструктивно виходить, от, наприклад, 7 сантиметрів. Надо кусочок вліпити. Ну, щоб його вліпити, наверное, лучше ці два зняти. Не пожаліть там роботи трошки, чуть цього раствора, щоб його нормально туди вставити, потім прижати цим кирпичом. А не так, як просто сюди все вліпити, там напхати раствора. Блін, ну можна так зробити, но
Я, мабуть, зараз оці виламаю. І все зберу чітко, щоб було. А тут уже, та тут зазор є, так що. І тут теж прижму. Все нормально. Тут теж вирішив так положити. На 3 точках держиться. Ця площина і оцей уголочок держиться. І ця кирпичина теж буде на цій стороні держатися і на цій. І опиратися одна об одну. Нормально. Я вважаю, що должно работать. Так. Дальше. Ну тут теж там перекриваю рядочок ще цей. Ну і там, мабуть, теж перекрию і отсюда піде виход. Колодязь. Якось так. В принципі, поки все. Все. Работаємо далі.